Миколаїві стартував опалювальний сезон. В миколаївській митниці відбулися обшуки. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮМ Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Тридцять жовтня в Миколаїві стартував опалювальний сезон. Частина споживачів вже отримують тепло у свої домівки. Павло Гарів, голова ОСББ «Перший північний», що на вулиці архітектора Старова. Спускаємося до технічного приміщення, де знаходиться тепловий вузол, щоб перевірити, чи опалюється будинок. Судячи по показникам манометрів, вже опалення дали. Тому треба відкрити оці задвіжки. І тепло піде до споживача. Зараз ми можемо спостерігати, що система починає потрошку прогріватися. Тобто, коли ми включали опалення, в системі була температура 13 градусів, зараз вже більше 16. І якщо ви подивитесь на миттєвий розход гігакалорій за годину, то можна зробити висновок, що 10 градусів 40 вода у системі вже буде, повинна бути. Аби тепло безперешкодно потрапило до квартири, чоловік спускає з системи воду, щоб вийшло повітря. Усього будинку 80 квартир. В них живуть близько 170 людей. 61-річна Валентина Денисюк живе тут з 1993 року. 10 років тому відмовилася від централізованого опалення. Користується електричними обігрівачами, а труби та батареї за процедурою відрізали співробітники Миколаївоблтеплоенерго. Прийшло рішення, тому що від опалення ніякого ефекту не було. Було опалення, ми паралельно включали каміни, щоб нагріти жилье. Тому ми вирішили відмовитися від загального опалення і поставили електрообігрівачі. Ми платимо 700-800 гривень, а якщо б було опалення, то ми б платили 2000. До початку опалювального сезону мешканці будинку підготувалися, утеплили опалювальну систему. Миколаївоблтеплоенерго дали нам припис, щоб ми утеплили труби опалення, які були неутеплені. І в цьому році, от буквально десь тиждень тому, було закуплено ізолюючу плівку, було закуплено мінвату. І от ви бачите, що утеплення зроблено. Миколаївська теплоелектроцентраль обслуговує три райони міста – Центральний і частково Заводський та Інгульський. Усього 39 тисяч абонентів. Тепло їм увімкнуть 1 листопада. На підприємстві ведуться роботи з запуску двох котлів. Ми готові на 100%. Сьогодні ми починаємо роботи вже з подачі теплого носія. Завтра зранку тепловий носій піде вже по трубам. Чому зранку? Тому що поночі, тобто ми підготуємо, зараз запустимося, і поночі, якщо піде тепловий носій і будуть якісь дефекти, ми поночі їх не зможемо швидко ліквідувати. Тому теплопостачання буде відбуватися саме зранку, завтра, і ми, якщо побачимо якісь дефекти, будемо швидко їх ліквідувати. Робота над увімкненням опалення на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» триває від ранку. Про коментар стосовно постачання тепла ми домовилися з директором «Миколаївоблтеплоенерго» Миколою Логвіновим. Проте під час зустрічі з невідомих причин чоловік від коментарів відмовився. Нагадаємо, 28 жовтня під час апаратної наради міськвиконкому було прийнято рішення про початок опалювального сезону в Миколаїві 31 жовтня. Середньодобова температура повітря в місті після 30 жовтня трималася на рівні 8 градусів. Це і стало підставою для початку подачі тепла у будинках. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Обшуки в Миколаївській митниці Державної фіскальної служби проводять співробітники Служби національної безпеки України та слідчі Державного бюро розслідувань. Говорить Олена Резнікова, тимчасово виконуюча обов'язків головного спеціаліста зі зв'язків з громадськістю. Дійсно, територіальне управління Державного бюро розслідування розташоване у місті Миколаїв підтверджує факт проведення обшуку слідчого територіального управління на Миколаївській митниці. Слідчі розшукові дії проводяться в межах кримінального провадження та місцеві рішення суду. Наразі обшуки ще тривають, тому це вся інформація, яку ми можемо надати.
На офіційній сторінці у Фейсбуці Миколаївської митниці Державної фіскальної служби вказана інформація про проведення обшуків у відомстві. Ми зв'язалися з головною державною інспекторкою Вікторією Кутинською. На камеру жінка коментар надає, пропонує писати запит. 31 жовтня об 11:20 журналісти Суспільного приїхали до Миколаївської митниці Державної фіскальної служби, щоб отримати підтвердження обшуків в управлінні. Говорить Олексій Клименко, головний державний інспектор відділу чергових Миколаївської митниці ДФС. Я вам нічого не скажу, я черговий. Я розмовляв з секретарем, вона з начальником. Про те, що в будівлі проводяться обшуки, такої інформації немає. Більше я вам нічого сказати не можу. Ми будемо надалі слідкувати за розвитком подій у Миколаївській митниці ДФС. Олександр Гресь, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв. Наступний випуск новин вмикаєте вже о 8:00, тож зустрінемось за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня» ведучим Ірині Федоровській та Олені Клепі, тож не примикайтесь.